Я не всі взяла. 130 виграних судових рішень. Ось у нас звертання до Кабінету міністрів, Міністерства доходів до зборів та пенсійного фонду. Ану, будь ласка, ну, рішення, да, виконавчої служби, чи як вона у нас там є. Письма мені присилають, що вже шукають, які у мене там є щита, чи на мені автомобілі, чи на мені там земля. Раз ми не знайшли у вас цього, то значить будемо вичитувати з вашої пенсії. Будь ласка, у 25 градусів на мороз? Так. Оце цю жінку, що її на сьогоднішній день так зневажають, навіть це вже причина є для того, щоб ми всі встали. Не сиділи, а встали. Нам вже немає чого там сидіти на тих базарах. Да. Ви самі прекрасно розумієте. Уходите спочинок чи безпочинок? Безпочинок. Кожен день. Де? Ой, в тебе хоч щось було? Нема нічого, так же в кожному. Може, хто не знає, то я розказую подробніше, щоб люди розуміли, що це таке. Я за те, щоб дійсно робити, щоб робити вже якісь конкретні шаги, а не просто прийшли друг до другого. Що приймали наші декларації? Що нам не звідти? Що нам не сказали, що ви там дужні, а не за 3 роки зібрали і заднім числом? Та що це таке? Скільки год проробила? Скільки год я проробила? 36 років проробила на государство, проплатила гроші. На сьогоднішній день мені платять пенсію бомжа. Та до якого це піру, це можна терпіти? На Майдан, значить, на Майдан, чорт його бере, буде бити з вилами. Яке мають право, якщо людина лежить місяць, два, три на операціях, на лікарняних, на неї включають проплату, штраф і пеня. Це маразм. Якщо людина єлі жива, лежить під ножем, вона повинна думати про те, що вона повинна проплатити за цей час пенсійний фонд. 13 числа йдемо всі на сесію, тому що вони сьогодні починають розказувати. Довіра, недовіра, довіра, ми всі прийдемо, тому що нас травлюють з міліцією, щоб ми з ними товклися, розказують, з податковою розказують. А чому ні один депутат не пішов зі мною? Як вони тоді голосували і не вивів з тіні своїх людей. Та по тому, що самі депутатські магазини, депутатські точки, всі торгують без документів. Значить, нехай йдуть наповнювати бюджет разом з нами. Значить, тоді так, у четвер. По тому, що вже достало воно все. І якщо ми всі рішаємо, я вам скажу, що вони рішили. У них зараз політичні ігри, вони зараз будуть недовіру міліції об'являти. Вон мене депутати приглашали. Недовіру податкові об'являти. Вибачайте. Значить, усі рішайте наші питання. Значить, 13 числа на сесію, на переговори, з кожного ринку по 3 чоловіка в зал, і всі абсолютно закрилися і пішли під міськраду. Тому що в бардакі такому ми жити не будемо. В даній ситуації, я розумію, в країні... Зміни в правила торгівлі, в план діяльності поставлені. Що ви хочете ще? Що я хочу? Я нічого не хочу. Це не я пропонувала. На сьогоднішній день люди не можуть платити і працювати в нерівному, незаконному полі. Ми не хочемо, щоб нам ставили лобами проти міліції, проти податкової. Васецький Андрій Володимирович, заступник начальника Білоцерківської ОДПІ. Останні півроку, з жовтня місяця, да, наболіло одне питання, єдиний соціальний внесок. На сьогоднішній день податкова стала, заложником, заручником цієї ситуації, яка зараз склалася з єдиним соціальним внеском. Чому заручником? Правильно, дійсно, в січні місяці, я вже це розказував не один раз, розкажу ще раз, мені не тяжко. В січні місяці 2013 року Пенсійний фонд України видав листа, в якому зазначило, що пенсіонери за віком, які чорнобильці, інваліди і всі інші, які пішли раніше по пільгових пенсіях, мали сплачувати єдиний соціальний внесок. Те, який ви не сплачували з середини 2011 року. Те, про який вам постійно на ваших зборах голова Пенсійного фонду міста Біла Церква, або її представники, або заступники, або я не знаю, хто там ще ходив, постійно розказували, на ваші питання відповідали, що пенсіонери єдиний соціальний внесок не сплачують. І чорнобильці, пенсіонери, у всіх, яких є пенсійне посвідчення, грубо говоря. Да? Значить, що відбулося далі? Пенсійний фонд в липні місяці 2013 року вирішив, знаючи про те, що
адміністрування єдиного соціального внеску передається до Міністерства доходів і зборів, тобто до нас, до Білоцерківської ДПІ. Він за місяць, за липень місяць, нарахував всім пенсіонерам, які знаходились на єдиному податку, за 11, за половину 11-го року, 12-й і половину 13-го року єдиний соціальний внесок. У всіх вийшли різні суми, ну, приблизно розумієте, що якщо людина весь цей час працювала, то це десь близько получилося, десь близько 8-10 тисяч. Ми з ними зустрічалися в вересні місяці, зустрічалися в жовтні місяці. Вони чітко наполягали на тому, що після 10 серпня, а це вступив в силу закон України про те, що адміністрування передається до податкової, вони за адміністрування єдиного соціального внеску не відповідають. В їх розумінні адміністрування – це не тільки збір, а й виставлення вимог щодо сплати тих сум, які вони вам нарахували. Хоча в тому законі були прикінцеві положення, що до моменту передачі баз даних адміністрування продовжує здійснювати пенсійний фонд. Що відбулося далі? 1 жовтня на центральному рівні, знов-таки, це не моя прихоть, не прихоть Дебольської, на центральному рівні між пенсійним фондом і Міністерством доходів і зборів відбулася передача даних по всіх платниках єдиного соціального внеску по всій Україні, не тільки по Білій Церкві. Ви це маєте зрозуміти, і що не тільки Біла Церква, да, може Біла Церква стала якби унікальним містом, тому що тут дуже багато чорнобильців, тому такий соціальний бум. В інших містах те саме відбувається, просто там трошки менше масштаби цього всього. Значить, 1.10 ми отримали базу даних від Пенсійного фонду, в якій напроти кожної людини, яка є платником або не була платником єдиного соціального внеску, стояла сума або нуль, якщо боргів немає. Значить, щоб ви розуміли, по місту Біла Церква таких платників, які отримали борг від Пенсійного фонду, 4,5 тисячі людей. В мільйонах це була цифра 18 мільйонів. Ну, щоб ви просто розуміли. Якщо людина не згодна з цією сумою, вона обов'язково має якісь шляхи для оскарження цієї суми. І доведення державним органам влади, що вона не має сплачувати цю суму до бюджету. Я просто хочу вам сказати, що зі свого боку, з того боку, які в мене є повноваження, і в які є повноваження у Білоцерківської ДПІ, ми зробили максимум. Це далі. Ще жодного рішення апеляції, наскільки я знаю, навіть у вас на руках немає. Немає. Тому що, я ж кажу, ще ми не отримали навіть рішення перших інстанцій. Поки йде процедура оскарження вами цих вимог в судовому порядку, ніяка виконавча служба, ніхто не має права з вас стягувати цей борг. Почуйте це раз і назавжди. Тобто, отримавши рішення апеляційного суду про те, що сума боргу, яка вам нарахована, і вимога, яка вам виставлена, є недійсною і незаконною, от тільки тоді Білоцерківська ОДПІ особисто по кожному платнику, по якому буде отримане таке рішення, буде скасовувати ці суми боргу. Оцей період, ви знаєте, що апеляційний суд може бути 2-3 роки, може рік, може півтора року бути. Цей період між рішенням першої інстанції і рішенням апеляційного суду, тим паче вищого суду, нараховується сума соціальних внесків поквартально, якщо ми ж платити не будемо, ви розумієте. Чи податкова, чи ви даєте нам такі слово, чи я не знаю, чи якісь певні гарантії, що цей період, поки в судах, навіть це буде 3 роки, хай це буде 4 роки, щоб людям, які іменно відсудили і мають рішення першої інстанції суда, щоб не нараховували єдині соціальні внески. Чому? Тому що, якщо вони будуть нараховані, навіть буде рішення вищого адміністративного суду, а далі буде нараховуватися, нам все рівно цю суму прийдеться знову ж таки, що робити? Оскаржувати. Знов таки повторюся, що та сума, яка нарахована вам пенсійним фондом, на яку ви вам виставили зараз вимоги, самі великі суми, да?
значить, поки ви її оскаржуєте або хтось її оскаржує, на неї не нараховуються ні пеня, ні штрафні санкції, нічого. Ми зараз живемо в 21 віці, да, і є програмне забезпечення, яке автоматично щось робить. Навіть сьогодні, аналізуючи цю базу даних, я особисто зі своїми співробітниками не розумію, як воно нараховує. Не тільки пенсіонерам, а взагалі всім. Але воно нараховує, щось рахує. Що стосується, от, наприклад, ви кажете, чому пенсіонерам по єдиному соціальному внеску нема канікул, да, як по єдиному податку. Тобто, коли він хворіє, або коли він... Всім, так, да, ну питань нема. Всім, коли він хворіє, коли нема, або коли він в відпустці знаходиться. От чесно кажучи, я це чую, ну, з середини 12-го року. Лично я, на кожних зборах. Да. І не тільки на зборах. Що і далі? В Міністерстві соціальної політики та праці. От скажіть мені, от ви про це говорите на кожних зборах. 90% питань, які піднімаються, вони ізо дня в день на кожних зборах ми обговорюємо. Що далі? Ви чекаєте, ви чекаєте. Ми не чекаємо, ми подаємо, але ми не можемо самі це рішати. Знаєте, що у нас відбулася пенсійна реформа, да, і збільшили пенсійний вік для жінок до 60 років. А ви так удивляєтесь, ого, ви перший раз про це чуєте. Більше, ніж 7 офіційних ринків. Чому міліція при всіх, на всіх зборах обіцяють, що все буде доведено, не заставить всіх, хто знаходиться поза межами ринків, зайти в ринки. Чому? Да. По-перше, вони не платять стільки налогів, скільки платимо ми. По-друге, вони нам мішають заплатити ці налоги. Шановний вони пане міліціонер, я вас дуже прошу, поясніть, чому? А на ринках місце є. Якби не було, була б друга справа. На ринках місце є. Чому людей не заставлять? Нам не розрішають. Я дуже хочу, я свою палатку візьму, винесу і поставлю на дорозі. Я дуже хочу так торгувати. Але мені кажуть, мені не можна, бо у мене документ. То значить, якщо я беру документ і плачу всі налоги, то мені нічого не можна. А той, хто нічого не платить, нічого не бере, йому все можна. Робота в цьому напрямку робилась нам і робиться. Значить, я вам приведу примір по критому ринку. Ну ви всі живете в Білій Церкві, поки там жандарм стоїть, вони їх, або їх немає, або вони є в базарі. Далі, по Лівонівського, опять таки, ви бачили, поки там є жандарм, там нікого немає. Тільки розвернулися. Коли вони знають, що ви приїдете, жандарм дзвонить і їх немає. І ми можемо зараз утворитися громадське формування, котрі будуть спільно з нами патрулювати, допомагати. Нам потрібні поняті, нам потрібні. Ви тоді побачите всю проблему ізнутрі. Раніше були дружинники, доплачувалося там щось, давалося якісь плюси до відпусток, всього надівали. Зараз, на превеликий жаль, немає цього. Ніхто вам гроші заплатити не буде. Це тільки ви можете на свої, за власні ініціативи це утворити і працювати. Разом з нами ми повинні вам проводити заняття, ми повинні разом з вами спільно виходити, ви нам повинні продавати пропозиції, і нема питань. Ми одразу просимо прощення за легке тексте підсмотрення. Прощаєте нас? Прощаю. Тоді, бабоньки, починаємо. Я кравчучку купила, візки хода я із неї зробила. На кравчучку я товару наклала, в Білу церкву на маршрутці помчала. Ой, кравчучка ж ти моя, президента дар високий, вивезла мене у світ європейський світ широкий. На кравчучку покладу 10 сумок зранчуками і лечу через дорогу. На кравчуці, як на танку, а в Москву зі мною був, напросився, та за ручку у кравчучки уцепився. Поламалась кума рідного спина, погрузила і його в цю машину.